Радіо UA Чикаго. 27-річного Олександра Іверебона заарештували в аеропорту Охара за звинуваченням у вбивстві першого ступеня. Він нібито смертельно поранив 45-річного чоловіка у кварталі 5800 на Вест Стівенсон Стріт 14 листопада. У 2017 році Іверебон був заарештований під заставу в розмірі 200 тисяч доларів США за ножове поранення знайомого в Непервілі. Його наступний суд відбудеться сьогодні. Під час риболовлі на озері Мічиган у США батько з донькою випадково виявили корабель, що затонув у 1871 році. Ймовірно, це Баркентина Джордж Ньюман. Він затонув 152 роки тому, коли рятувальники рятувалися від густого диму смертоносної лісової пожежі Пештього. Навесні Вісконсинське історичне товариство оцінить корабель, щоб внести його до нацреєстру історичних місць. Ну а зараз перенесемося до Південної Дакоти. Там ви можете купити бункер судного дня всього за 55 тисяч доларів, повідомляють в News Nation. Компанія Vivos X-Point побудувала ціле місто, що складається з 530 бункерів. Ціна за кожен із них – 55 тисяч доларів. Вже близько 200 бункерів були куплені, і деякі з покупців вважають за краще жити прямо в них, не чекаючи апокаліпсису. Чи, можливо, він уже розпочався? Тож наступна новина про сатанинський храм. Він створив експозицію Бафомета – диявола просто посеред Капітолію штату Айова в Де-Мойні. 35-річний Майкл Кесіді вирішив не миритися з чужою йому релігією і вдався до кардинальних заходів. Чоловік розніс композицію, мотивуючи свій вчинок релігійними переконаннями. Кесіді заявив, що статуя диявола в головній політичній будівлі штату – це антихристиянська річ. За пред'явленим звинуваченням у заподіянні шкоди Кесіді загрожує до 1 року тюремного ув'язнення. Проте маю ще одну новину про релігію, тож Папа Римський схвалив благословення для одностатевих пар. Згідно з новим документом, католицькі священники можуть благословляти одностатеві пари, однак за умови, якщо ті не вступають у законний шлюб. У документі йдеться, що гомосексуальним парам не варто відмовляти в благословенні. Священникам не потрібно проводити ретельний моральний аналіз, якщо до них звертаються з таким проханням. І, власне, американські чиновники вирішили не гаяти часу, а зафільмувати усе на відео. У залі засідань Сенату США зняли гей-порно. Один із учасників дії – співробітник Конгресу. Відео вже набрало багато переглядів у мережі. Учасникам може загрожувати кримінальна відповідальність. Проте не лише ним може загрожувати в'язниця, а й незаконним мігрантам. Безпритульність США досягла рекордного рівня. Так, у січні 2023 року кількість безпритульних становила 653 104 особи. Роком раніше їх було 582 562 особи. Зростання пов'язують із зростанням вартості орендної плати та припиненням фінансової допомоги у зв'язку з пандемією COVID-19. Найбільше зростання бездомності було у Нью-Гемпширі, Нью-Мексику, Колорадо та Нью-Йорку. Але більше половини всіх безпритульних у США проживають у 4 штатах – це Каліфорнія, Нью-Йорк, Флорида та Вашингтон. Також прикордонна криза дісталася індійських резервацій в Аризоні. Прикордонний патруль опублікував фото, на якому зображено натовп нелегальних іммігрантів, які перейшли кордон США через індіанську резервацію Тохоно-О'Одам. Прикордонний патруль повідомив ЗМІ, що тут щодня перетинають кордон понад 1000 нелегальних іммігрантів, на яких припадає лише 3-4 прикордонники. Рухаємося далі. Кортеж Байдена потрапив протаранив невідомий автомобіль. Момент ДТП публікували ЗМІ. Як повідомляється, інцидент стався у штаті Делавар, коли президентське подружжя залишило передвиборчий штаб. Ніхто не постраждав. Обставини і особи винуватці аварії не розголошуються. Не єдиний Байден відзначився у цю добу. Також має новину про екс-президента. Отож, Трамп у Нью-Гемпширі, критикуючи Байдена, процитував Путіна і зробив комплімент Кім Чен Іну, повідомляють у Політику. Під час виступу Трамп критикував нинішнього президента Джо Байдена, заявивши, що він загроза демократії. Він додав, що такої ж думки і російський диктатор Володимир Путін, і почав цитувати його. Політично мотивоване переслідування опонентів не дуже добре для Росії, тому що це показує
загнивання американської системи, яка не може вдавати учителя демократії. Крім того, Трамп похвалився підтримкою прем'єра Угорщини Віктора Орбана, назвавши його дуже шановним. А ось північно-корейському лідеру Кім Чен Іну від республіканця дістався комплімент. Він назвав його дуже милим. НАТО, що зібрався послухати політика, аплодував йому та вигукував «Ми любимо тебе». Ну і маю ще одну новину про зірку США. Отож, судмедексперти визначили точну причину смерті 54-річного актора Меттю Перрі, зірки «Друзів» та «Дев'яти ярдів». Актор помер від гострого впливу кераміту. Кераміт – це, згідно з управлінням боротьби з наркотиками, анестетик, що має деякі галюцигенні ефекти. Через депресію і тривогу перед смертю Перрі проходив терапію кетаміном. Зазначимо, що поліція не знайшла в його будинку якихось заборонених речовин. Смерть визнала нещасним випадком. І як наслідок, у США зростає кількість смертей від передозувань наркотиками, повідомляють у Daily Mail. Згідно з останнім звітом Центрів з контролю і профілактики захворювань, кількість смертей від передозувань у США збільшилася на 2,3% з липня 2022 року по липень 2023 року. У деяких штатах показники підвищені вищилися на десятки відсотків. Радіо UA Чикаго.